Кажуть, що у війни не жіноче обличчя. Але ми всі знаємо, скільки жінок на війні. Катя, снайперка, родом з Донецька. Білявка, ніжна, лагідна, ну такі подобаються чоловікам. На моє запитання, чому вона пішла на війну, вона мені відповіла. Когда в мой дом прийшов враг і почав убивати дітей, стариків, моїх близьких, родних, я не могла сидіти, сложа руки. Я должна была что-то делать. Это мой дом, моя страна. Я люблю Украину. Я не хочу, чтобы здесь был русский мир. Я ей запитала, а чи не страшно тобі вбивати? Вона мені відповіла, а я не убиваю, я защищаю. Я ще пам'ятаю, подарувала їй плюшового ведмедика. Вона посміхнулася і поклала його в свій військовий рюкзак. Лише пізніше я дізналася, що її чоловіка вбили денерівці. Знаєте, і на війні жінка залишається жінкою. Павлопіль, 2017 рік, Різдвяні свята. Ми, як завжди, своїм волонтерським десантом приїхали до наших друзів з колядками, з подарунками. Хоча знову побачили ту саму картину – зброя, окопи. Ми почали колядувати, обійматися, і тут командир з позивним Вуйко запропонував нам поїхати на дальні позиції, щоб заколядувати тим, хто чекав цього. Ми навіть не вагаючись швидко сіли в авто, їхали без світла, швидко забігли в окоп, прийшли і почали колядувати. Щедрик, щедрик, щедрівонька, прилетіла ластівонька. Я побачила очі, очі наповнені слізьми. Там в основному були чоловіки, і серед них була жінка. Вона кулеметниця. Вона підійшла до мене, обняла, а я тоді була зав'язана хусткою, українською хусткою, маминою. Вона мене попросила, зав'яжи мені так хустку, навчи мене, як це робиться. Я ніколи цього не робила. Ми обіймалися, плакали, фотографувалися. І тоді я дістала з рюкзака обереги, такі жовто-сині янголята. І ми почали їх роздавати хлопцям, щоб оберігали їх від куль, від смерті, від війни.